Привіт! Мене звати Інгвар, я працюю як WebAssembly адвокат в Google. Сьогодні я не буду говорити про історію WebAssembly чи вдаватися в деталі того, як він працює. Про це вже є багато доповідей та статей. Натомість я хочу сфокусуватися на чисто практичній стороні і питанні, яке я, мабуть, найчастіше чую від розробників. Окей, мені цікавий WebAssembly, як мені спробувати його на практиці? Як на мене, основна перевага WebAssembly для веб-розробників полягає у розширенні екосистеми. Якщо потрібна вам бібліотека уже існує, але написана на іншій мові, значно відмінній від JS, то за допомогою WebAssembly ви можете її скомпілювати та використати у веб-середовищі з мінімальними втратами швидкості. Саме це я і хочу зробити сьогодні, провівши вас через процес портування від початку до кінця. Для цього прикладу я візьму бібліотеку для роботи з зображеннями, написану на Rust, і використаю її на звичайній веб-сторінці. Я обрав Rust, тому що це сучасна безпечна мова, яка не потребує ручного керування пам'яттю, але при цьому інвестувала багато в генерацію швидкого і маленького коду, і, зокрема, в підтримку WebAssembly. Перше, що треба зробити, це ініціалізувати проект. Я створив порожню папку і викликаю cargo initlib. Cargo – це як npm для Rust. І він створює стандартний шаблон бібліотеки з кількома файлами. Далі нам буде потрібний Wasm Bindgen. Оскільки різні мови мають різні системи і представлення типів, для комунікації між ними потрібний паршарок, який буде конвертувати значення з одного представлення в інше. Wasm Bindgen слугує таким паршарком саме між JS і WebAssembly, скомпільованим з Rust. В нього доволі детальна документація, і, як ви можете побачити, тут доволі багато різних прикладів. Від простого Hello World до складніших типу WebGL і WebRTC. Але оскільки я буду працювати з зображеннями, то найближчим прикладом для мене буде Canvas Hello World. У ньому показано, як отримати доступ до Canvas з Rust-коду і намалювати смайл. Для простоти я скопію звідси тип бібліотеки і список залежностей, і буду рухатись вже від цього коду. Для прикладу, я відразу знаю, що мені не потрібно буде нічого робити з JS API, і мені не потрібен документ, елемент і бінді для Window. Натомість я хочу приймати Canvas напряму як параметр. Тому я просто приберу ці залежності з конфігурації. Тепер я можу почати писати сам код. Для цього я видалю автозгенерований код з шаблону і натомість додам атрибут WasmBindgen. Він позначає, що функція має бути експортована до JS з конвертацією типів. І тепер оголошу власне функцію, назву її processImage, яка буде приймати canvas як елемент, тобто з типом HTML-canvas-element. Тепер нам потрібно збудувати код. Найпростіший спосіб це зробити – це взяти WasmPack, який був створений тією ж командою, що й WasmBindgen, і об'єднує всі необхідні команди в одну – компіляцію WebAssembly, додаткові оптимізації і генерацію JS. На цій сторінці ви можете знайти різні інсталятори для різних систем, але оскільки в мене він вже стоїть, то я цей крок пропущу. Натомість я можу відразу викликати WasmPack build і вказати, що хочу ціль Web, не Bundler і не Node.js, і він почне компіляцію. Тим часом я гляну ще раз на приклад Canvas Hello World, і я можу пропустити кроки, де він отримує сам Canvas, і натомість скопіювати чисту частину, де він отримує 2D-контекст для малювання. Скопіюю цю частину мою функцію, і далі отримаю ширину і висоту Canvas, і також збережу їх у окремій змінні. У нас є пару помилок компіляції. Зокрема, мені треба імпортувати WasmBindgen Prelude для того, щоб атрибут, в принципі, працював. І для другої помилки я просто прийму підказку від компілятора. Окей, тепер помилок немає, перекомпілюю цей код ще раз. Я бачу, що він згенерував папку package, у якій є WebAssembly, JS і навіть типи для TypeScript. Зокрема, я можу бачити, що моя бібліотека вже експортує звичайну JS-функцію processImage, яка приймає Canvas як елемент. Тепер мені треба отримати зображення з Canvas на стороні Rust. Для цього я можу використати DOM метод getImageData, який дозволяє отримувати зображення у форматі масиву байт RGBA. Якщо зайти на docs.rs WebSys, це вебсайт із згенерованою документацією для всіх Rust бібліотек, то я можу пошукати getImageData і побачити, які типи оголошуються на стороні Rust для цього методу. Я бачу, що він приймає всі числа у форматі F64, це числа з плаваючою точкою, і потребує додаткову фічу ImageData.
Давайте я її скопіюю і додам у свій CargoTuml. Тепер я можу викликати getImageData з нулями для x і y і шириною висотою, як сконвертовані в F64. Це вертає мені результат з об'єктом ImageData або помилкою. Я його розгорну за допомогою unwrap в сам ImageData. Перш ніж прочитати з нього самі байти, мені треба знову глянути документацію. І я бачу метод data, який вертає. Викликаю його. І далі бачу, що цей метод вертає байти у обгорці clamped. І щоб її розгорнути, мені треба просто отримати властивість під індексом 0. Все, тепер я маю байти у форматі RGBA на стороні WebAssembly. Тепер я знову піду на docs.rs і гляну документацію для базової бібліотеки для роботи з зображеннями у Rust Image. У ній є різноманітні функції і формати для роботи з зображеннями, але, зокрема, оскільки в мене вже зображення в форматі RGBA отримане з Canvas, то я пошукаю RGBA Image і можу знайти саме такий тип. Я бачу, що він є просто під типом Image Buffer. Тепер сам Image Buffer містить різноманітні функції і конструктори, в тому числі конструктор із ширини, висоти і масиву байт. Саме те, що мені треба. Я додам імідж як залежність для свого коду і викличу цей метод і збережу результат у зміну імідж. Передаю йому ширину, висоту і, власне, байти. Далі дивлюсь ще раз на документацію. Бачу, що результат повернений як option. Це аналог або значення, або undefined у JS. І його розгорну теж через unwrap, як все інше. Тут я поки залишу ту документар, де можна щось робити з зображенням, і натомість тим часом гляну, як його конвертувати назад. Я бачу, що є метод sro, який дозволяє отримати внутрішній контейнер, тобто самі байти в оригінальному форматі. Я його викличу, отримаю ці байти і збережу у змінну. Назву її RawImageData. Тепер мені треба створити сам ImageData. Я знову гляну на документацію на WebSys, щоб зрозуміти, як його сконструювати назад. І я бачу конструктор, з який отримує посилання на байти, ширину і висоту, який мені підходить. Так, викличу ImageData. І скопію назву цього конструктора, оскільки вона доволі довга. І передам йому ширину, висоту і самі байти. І оскільки він теж повертає result, я знову викличу unwrap, щоб розгорнути результат тільки в успішній ImageData. Нарешті я можу глянути метод putImageData і покласти уже новий сконструйований ImageData назад на Canvas. Бачу, він приймає посилання на ImageData і x, y, тому я передам йому посилання на мою змінну і x, y задам по нулях. Тепер я можу це все скомпілювати. Поки воно компілюється, я піду на Unsplash і виберу якусь картинку. Для прикладу, з горами, на якій я можу протестувати цей код. Так, знайшов якусь, скопіюю її адресу і створюю index.js і index.html для самої веб-аплікухи. Index.html буде включати index.js як модуль і також має містити canvas для власне відображення готового зображення. Index.js буде містити асинхронний код, тому я в ньому створю відразу асинхронну функцію. І також імпортую ініціалізацію WebAssembly із згенерованого JS. Тепер в автокомпліті я можу вибрати експортовану функцію processImage. Тепер я можу викликати ініціалізацію WebAssembly, функцію init, і зачекати на її завершення через await. І можу створити тимчасове зображення з URL-ом, який я скопіював із Unsplash.
його передам як source. І також я вкажу атрибут CrossOrigin Anonymous для того, щоб я, в принципі, міг завантажити зображення з іншого домену, в нашому випадку Zensplash. Окей, тепер я знову використовую await і метод decode для того, щоб завантажити і декодувати зображення. Тепер я можу з нього отримати ширину і висоту і скопіювати їх на сам canvas. Так, мені треба отримати сам canvas, для цього я використаю getElementById. І тепер я можу отримати його 2D-контекст і, власне, відмалювати завантажене зображення. Мені треба передати зображення x, y, то просто по нулях. Тепер в HTML я додам кнопку для, власне, виклику обробки WebAssembly. Назву її, наприклад, Process with WASM, присвою їй якийсь ID. І тепер в JS я можу отримати цю кнопку і присвоїти onClickHandler, який буде, власне, викликати processImage для обробки за допомогою WebAssembly. Тепер я можу запустити сервер і відкрити панель з побудованим браузером. Я тут пропущу ці кроки і спробувати поклікати цю кнопку. Наразі нічого не відбувається. Ніяких помилок JS, але ніяких змін до зображення візуально також. Але це очікувано. Все, що код наразі робить, це отримує зображення з канвасу, конвертує зображення на расті, конвертує його назад і знову зберігає на канвас. Давайте додамо посередні якісь ефекти. Для цього перейду назад до Docs.rs і знову відкрию документацію Image. І тут я бачу модуль ImageOps, який містить різні операції для роботи з зображеннями. Тут є багато різних стандартних трансформацій. Для прикладу, я можу зайти в операції по роботі з кольором і вибрати, наприклад, Hue Rotate, який змінює тональність зображення. Зокрема, можу використати варіацію Hue Rotate in Place. Оскільки ми не хочемо зберігати копію оригінального зображення, можемо просто змінювати ту, яку ми маємо. Цей метод приймає поворот тональності зображення в формі кута на колі між 0 і 360 градусів. Його викличу на своєму зображенні, наприклад, з параметром 90 градусів. Тепер мені треба пофіксити помилку компілятора, зокрема, що зміна має бути, власне, змінною, а не константою, і можу видалити ту документар. Тепер можу перекомпілювати цей код. І коли я оновлю сторінку, то цього разу кожен клік на кнопку, власне, змінює тональність зображення кожен раз на 1/4, відповідно 4 кліки вертаю його до початку. Наразі ця реалізація не зовсім ефективна, тому що вона читає зображення з канвасу заново на кожен клік, кожен натиск кнопки. Навіть при тому, що у нас уже є свіжа модифікована копія зображення з минулого разу, і ми знаємо, що вона відповідає стану на канвасі. Я використаю цю можливість, щоб продемонструвати, як експортувати структури, класи із REST. Я знову використаю все той же атрибут WasmBindGen, але цього разу створю структуру, нехай вона буде названа ImageProcessor. Тепер у ній мені треба зберегти всі змінні, які потрібні для обробки зображень, зокрема контекст, на який вони будуть відмальовуватись, і, власне, уже сконвертоване зображення у форматі RGBA Image. Тепер з тим же атрибутом я можу додати блок із методами. Один з методів буде позначений за допомогою WasmBindGen Constructor. Він каже, що цей метод має бути експортований як JS-конструктор для класу. Створю функцію new, яка буде приймати, власне, canvas і вертати цей ImageProcessor. І в нього піде вся ця частина, яка ініціалізує, читає як початкове зображення із canvas. В кінці я верну новостворений ImageProcessor і в ньому збережу контекст і, власне, уже сконвертоване зображення. Інший метод буде займатися чисто зміною тональності зображення. Він буде називатися HueRotate, оперувати на посилання на зображення, і в нього перенесу чисто виклик самого ефекту.
Нарешті, остання функція буде займатися відмальовуванням готового зображення назад на канвас. Я її назву Redraw і перенесу в неї все, що лишилося. Так я розбив одну функцію на декілька окремих кроків, які можуть викликатися незалежно один від одного. Треба пофіксити пару помилок компіляції, переважно просто отримуючи підказки від компілятора, приймаючи їх. І тільки для ширини і висоти я тепер їх можу отримати безпосередньо з конвертованого зображення. Відформатував код. І ще одна помилка. Тепер я можу перекомпілювати проєкт. Коли дивлюся на згенеровані типи, я бачу, що тепер замість функції processImage, ImageProcessor експортований як клас, і в ньому є мої методи, конструктор і додаткова функція free для керування пам'яттю на стороні WebAssembly. Я його імпортую замість оригінальної функції. І тепер його сконструюю відразу, як тільки зображення відмальоване на канвасі. Передам йому сам канвас. Обрані кнопки має тепер вкликати тільки Hue, Rotate і Redraw, і вже не має читати зображення з канвасу щоразу. Ми їх просто викличу. І тепер оновлю сторінку. І тепер візуально нічого не змінилося, все успішно працює, як і до того, але трохи ефективніше, оскільки зображення вже збережене і перевикористовується між викликами. Інший плюс такої організації коду – це те, що я можу відносно легко додавати будь-які інші ефекти. Наприклад, тут я пропущу деталі реалізації, але загалом по тому ж принципу я додав метод grayscale і асоціював його з окремою кнопкою. Він загалом трішки складніший, але конвертує зображення у його чорно-білу версію. По такому ж принципу можна додавати безліч інших ефектів, як ті, що вже є в бібліотеці Image, так і з інших бібліотек і власні. І врешті можна навіть опублікувати цей клас як бібліотеку на NPM. Насправді, в процесі цієї доповіді я наткнувся на бібліотеку PhotonRS, яка саме це і робить. Це одна реалізація бібліотеки для роботи з зображеннями, яка водночас опублікована на Crates.io як RAS бібліотека, і завдяки WasmBindGen скопільована до WebAssembly і опублікована на NPM, і може бути використана також як звичайна JS-бібліотека з різними ефектами для зображення. Така синергія дозволяє отримати найкраще з різних екосистем і портувати код між різними платформами. І вона стає можливою завдяки WebAssembly. Сподіваюсь, ці приклади були корисними, і після цієї доповіді ви зможете також спробувати скомпілювати якусь з існуючих бібліотек до WebAssembly і використати у ваших веб-додатках. Дякую за увагу!